Приватний сектор у Новограді-Волинському. На воротах одного з будинків – обривки обмежувальної стрічки. Двері опечатані. Тут сталося жахливе вбивство. Сусіди досі в шоці. Страшно, а що ж? У мене давлення було 200-півтори сутки. На силу збило. Люди запідозрили недобре, коли кілька днів сусід Валерій не з'являвся на вулиці. Він жив сам. Дружина на заробітках, дорослі сини мешкають окремо. Ці дні не видно не було. Як по воду ходжу, то обично бачу, а це не було, не видно. Віра, хрещена мати Валерія, занепокоїлася і пішла його навідати, а застала двох разом із двоюрідним братом закатованими. Я зайшла, було відкрито. Я тільки побачила, що той сидів побитий, таку голову спустив, то я його пущі не знала. А цього то я знала, то коли лежав весь чорний, лісо все чорне, круги кругом повне. Нажахана жінка разом із сусідкою викликали поліцію та швидку. Медики з'ясували, трупи пролежали в будинку понад 4 доби. Потерпілих били табуретками по голові. За результатами судово-медичної експертизи вже будуть більш детально відомі ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. За що так жорстоко побили братів? Ніхто й гадки не має. Все дуже дивно, бо ворогів чоловік не мав, а з будинку нічого не забрали. Там не було за що бити. Його грошей не було. А що там в хаті? У хаті нічого не забрали, вони одні мобілки. Сусідка баба Рая чи не останньою бачила братів живими. Каже, того вечора Валерій був на підпитку і не сам. Думаю, прямо в вікно, я дивлюся. І вони після обіду втрох. Сусід цей, він бистренько додому побіг до хати. А цей поковиляв. І Валера теж так собі пішов. Ну, я не придала значення, мало там, думаю, може вони так раз порозходились, все тихо, а коли воно вночі, чи вони потім вернулися. За описами очевидців, оперативники одразу з'ясували імена підозрюваних. Їх затримали в місті того ж дня. Один із цих фігурантів, він раніше судимий за особливо тяжкий злочин. Термін за плечима має й інший затриманий – чоловікам 42 та 24 роки. Молодший в усьому зізнається. До Валерія, каже, пішли, аби забрати бурштин. А коли той відмовився, забили і його, і брата на смерть. А чим ви його били обох? Табуретками, це стульчиком перебили на голові і били цим ножками. Де він зберігав бурштин? Там шашку. А що ви з тим бурштином зробили? Продали. Микола запевняє, братів не вбивали, а залишали ще живими. Тепер в усьому кається. Звідки у загиблого бурштин? Слідчі ще має з'ясувати, добував його сам, скуповував чи для когось переховував. Про коштовне каміння в будинку не знав ніхто, але тепер сусіди наполохані і за таку страшну смерть вимагають найсуворішого покарання. Їх треба вивезти на площадь, як каже сусід, і різати по кусках цих панітів. Затриманим напарникам таки можуть дати найвищу міру. В нашій країні це довічне позбавлення волі.